Уже більше як 4 роки не може орендувати ділянку, на якій розташоване його майно кропивничанин Олег Лунгул. Каже, придбали його у 2016-му разом із партнером у промисловій зоні. Коли подали документи на оренду землі, з'ясувалося, на ділянку претендує третя особа. В мене на цій земельній ділянці зареєстровано майно. Воно на сьогоднішній день є в реєстрі речових прав власників нерухомого майна. У мене є всі відповідні експертизи. За законом, саме Олег Лунгул і його партнер мають першочергове право на оренду землі. Претендують на 5 гектар. Цехи заводу демонтували, але фундамент залишився. Нині це чи не єдиний доказ на пріоритетну оренду. Однак у прокуратурі вважають інакше. Там порушили кримінальну справу за шахрайство. За версією слідства, депутат, обіймаючи посаду заступника директора заводу, діючи за попередньою змовою з директором, власним сином, намагався провести протиправну реєстрацію права власності на вище зазначену землю за підконтрольним підприємством з подальшим її відчуженням на користь підставної приватної особи. Проте злочинний намір завершено не було, оскільки підозрювані не змогли отримати відповідне рішення органу місцевого самоврядування. Таких фундаментних споруд на ділянці зо кілька десятків. Експертиза встановила, вони придатні до зведення на них нової будівлі. Проте власники землі, Новинська селищна рада, наявність майна на території заперечила. Написали заяви про те, щоб ми надали їм в оренду чи земельну ділянку в зв'язку з тим, що у них є майно. Але ми вивчили це питання. Візуально наша земельна комісія виїжджала цих приміщень, тобто не було фактично цих приміщень. Після приєднання селища Нового до Кропивницького розпорядником землі стала міська рада. До міської ради надійшли документи від власників майна разом з проєктом землеустрою щодо затвердження та передачі в оренду земельної ділянки на підставі права власності запропонували розглянути на профільній депутатській комісії. Земельна комісія вже погодила проєкт рішення. На найближчій сесії його мають розглянути депутати міськради.